У Бучачі триває перейменування вулиць. У Тернополі поховали бійця Віталія Дереха. Війна застала їх вдруге. До Тернополя переїхала пара з Харкова. Священник з Кременеччини повернувся в Московський патріархат. А ви знаєте, хто такий Косарчин Ярослав? Не знаю, що з Нагір'янки, а хто що. Ця вулиця уже перейменована іменем Ярослава Косарчина, хоча на будинках і парканах ще висять таблички зі старою назвою. Перший заступник Бучацького міського голови Василь Вонцяк розповідає, хочуть позбутися радянських назв вулиць у всьому місті. Дана вулиця, яка носить ім'я Матросова, солдата, радянського солдата, сьогодні перейменовується на нашого уродженця Ярослава Косарчина. Уродженець міста Буч, уродженець села Нагірянки, а сьогодні міста Бучач, який навчався в Бучацькій гімназії, проживав, родина. І це, я вважаю, правильно і знаково для України. Оголошення про перейменування вулиць розмістили у засобах масової інформації. Взяти участь в обговоренні та запропонувати нові назви вулиць міг кожен житель Бучача, розповідає Василь Вонцяк. За його словами, за місяць отримали 20 пропозицій. Сесію Бучацької міської ради 20 травня було прийнято рішення про перейменування вулиці Пушкіна на вулицю Ліни Костенко, вулицю Чайковського на Миколу Леонтовича, також вулицю Некрасова на вулицю Володимира Луцєва і вулицю Матросова на Ярослава Косарчина. Василь Вонцяк каже, назви для двох вулиць обирали, замінивши імена радянських митців на українські. Ще дві вулиці у місті вирішили перейменувати на імена вояків ОУН УПА, які народилися або навчалися у Бучачі. Ми поспілкувалися з жителями вулиці Косарчина, яка раніше називалася в честь радянського солдата Матросова. Вони кажуть, зі змінами погоджуються, проте дехто про нову назву чує вперше. Я не проти особисто, нехай буде так, звичайно, це відоме прізвище, відоме всім людина, така заслужена, яка багато зробила для України в свій час. От тому я згідна. Давно треба було перейменувати ті всі вулиці. Я сама в Росії народилася, в Росії виросла. Я в 75-му році сюди тільки приїхала жити. Ну таке. Що робить русські, то неможливо таке, розумієте? Вони до нас прийшли з війною, а не ми до них. Щоб їх навіть духу тут не було. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. У Тернополі завершилася реєстрація дітей до першого класу. Альона та Лідія Малиновські з Києва обрали для себе шосту школу міста. П'ятирічна Ліда каже, їй подобається цей заклад, бо тут навчаються її двоюрідні брати. Твої брати, мені не буде сумно. Я вже думаю, що ми... Улюбленим предметом буде хімія. Альона Малиновська каже, навчальний заклад їй порадили знайомі. До Тернополя сім'я переїхала через повномасштабне вторгнення російських військ у лютому. Ми 25 числа хотіли їхати, але нам не вдалося. Потім ми хотіли 26-го, 27-го, але перекрили мости. Ми всі ці дні жили в підвалі. Я тільки ходила додому, робила їсти, готувала дітям. День водила їх помити, переодягнути. А 28 числа ми зібрались за 3 хвилини. Ми взяли 3 маленьких рюкзака і кицьку. І пішки йшли з лівого берега на правий, на ЖД вокзал з дітьми. Діти мужньо вистояли, бо це 11 кілометрів, ми йшли пішки. І сіли в поїзд з боєм. Заступниця начальниці Тернопільського управління освіти Ірина Сум розповідає, загалом до 40 шкіл громади зареєструвалися 58 першокласників з інших міст. Подати заяву можна було в електронній формі з початку березня до 31 травня. Цьогоріч наказами керівників до першого класу зараховано 2524 першокласники. З них є 46 діток із числа внутрішньопереміщених осіб. Окрім того, ми бачимо по базі, що є ще заяви, які не опрацьовані керівниками. І з числа цих неопрацьованих заяв є 12 заяв батьків дітей внутрішньопереміщених осіб і 71 заява батьків, які знаходяться зараз за кордоном. Діана Ярошенко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Тернополі прощаються з журналістом Віталієм Дерехом. Йому було 34 роки. Військовий загинув на Луганщині, захищаючи Україну. У дім Почалі прийшли рідні, друзі та пластуни. Серед них Микола Бігус. Чоловік каже, знайомий з Віталієм 20 років. Дуже був різноманітна особистість, дуже творчий, але з другого боку дуже орудований. Він справді був обізнаним в дуже високотехнічних сферах. Там міг про щось з фізики чи з хімії говорити детально, так і з культури, з мистецтва, хоч був по освіті журналістом. Тобто це надзвичайно рідкісні люди, які можуть бути в різних сферах достатньо компетентними. На Миколаївському кладовищі над труною бійця розгортають синьо-жовтий стяг. Ховають бійця на Алеї Героїв поруч з іншими військовими, які віддали життя за волю України. Віталій Дерех з 2009 року працював журналістом. Разом із ним працював Юрій Штопко. То він прийшов таким молодим юним хлопцем зразу, дуже добре зарекомендував себе як журналіст, виконував дуже різноманітні теми, завдання. Людина свято, людина такий феєрверк. У 2014 році Віталій Дерех пішов добровольцем на фронт. У 2016-му на курсах з домедичної допомоги познайомився з Марією. І запам'ятався тим, що йому все дуже добре виходило з першого разу. На кожну тему він мав мільйон історій, тому що він якраз тоді свіжо прийшов з війни. І відповідно, кожна тема з першої допомоги підкріплювалася купою історій. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення російських військ, Віталій Дерех знову пішов на війну. Це одне із останніх відео з Віталієм. Його опублікували на сторінці першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. На ньому Віталій готується до ліквідації цілей. Леся Придоус, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Пара з Харкова, Ольга та Володимир, через бойові дії в їхньому місті переїхали до Тернополя. Тут вони знімають квартиру. Наше життя до війни було звичайним. Ми дуже багато працювали, багато планів було на майбутнє, дуже багато проводили часу з друзями. Ми багато мріяли, строїли якісь плани щодо весілля, думали про дітей. 24 лютого життя Ольги та Володимира змінилося. Район Харкова, в якому вони раніше жили, обстріляли окупанти. Раніше це був район молоді. Там було дуже багато людей, і я навіть зараз не знаю, хто там буде жити, як людям далі там гуляти, на що дивитися. Перша війна застала Володимира у 2014 році. Тоді, пригадує, приїхав на канікули до своїх батьків на Луганщину. В нашому дворі вбила людину. Почався обстріл, і там чоловік такий літній, він просто не встиг добіжати до підвалу. Зовсім не було що їсти. В нас таке невеличке місто, і люди просто готували на вулицях, просили десь їжу, шукали по магазинах, але все було закрите. Ми змушені були просто бігти від війни, тікати від неї, але знову у Харкові вона нас догнала. Тривожну валізу наречені зібрали 24 лютого вранці. Виїхати з Харкова пара змогла лише через тиждень після початку повномасштабної війни. Ми вирішили їхати дуже швидко, бо подзвонила Володі сестра, сказала, що вона визвала машину, що можуть нас довести до вокзалу. І ми зібрали цю валізу, швидко вийшли і поїхали до вокзалу. І добирались ми до Тернополя 2 доби. У Тернополі Ольга влаштувалася на роботу. Жінка працює майстриною манікюру в місцевому салоні краси. Я зразу знайшла роботу, зразу пішла працювати, бо це антистрес. Спілкування з клієнтами мені дуже допомагає відволіктись від поганих новин. Я так розслабляюсь. Ольга та Володимир кажуть, війна дала їм декілька уроків. Ми навчилися цінувати момент, цінувати близьких, рідних. Ми будемо після війни дуже багато подорожувати Україною, бо ми віримо в нашу перемогу. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Священик з Тернопільщини повернувся в Московський патріархат після приєднання до Православної церкви України. Спочатку чоловік вирішив перейти до ПЦУ разом зі своєю громадою з села Дзвиняча, але потім передумав. Про це розповів архієпископ Тернопільської Кременецької Православної церкви України Нестор. Громада села Дзвиняч разом з своїм настоятелем, отцем
Федором Мартинюком звернулася до мене з проханням прийняти її до складу Тернопільської єпархії Православної церкви України. Він отримав указ про те, що він залишається настоятелем цієї громади і буде звершувати своє служіння там. На жаль, 25 травня отримала єпархіальне управління інформацію про те, що отець Федір оголосив парафіянам про те, що він повертається назад до складу Російської церкви в Україні через якісь такі непорозуміння із родиною. Громада залишається в складі Української церкви, подальша доля отця Федора мені невідома. Після рішення священика повернутися до Московського патріархату, прес-служба Української православної церкви опублікувала заяву про те, що священнослужителя знову прийняли до Московського патріархату. У заяві від 26 травня йдеться, що, цитую, заборонений у священнослужінні клірик Тернопільської єпархії протоієрей Феодор Мартинюк приніс покаяння її за перехід в розколи і знову прийнятий в лоно Української православної церкви. Повернення Феодора Мартинюка до УПЦ прокоментував секретар Тернопільської єпархії Стефан Балан. В селі Звіняче були ініційовані збори, і на зборах більша кількість була прихильників нашої Української православної церкви, що розізлило керівництво місцеве. Через деякий час були повторні збори, наші люди вже туди не пішли, і були ніби одноголосно подали, проголосували за перехід ПЦУ. Священник піддався, на жаль, тискові. І коли він прийшов, відчув свою помилку, він приніс покаяння і повернувся в лоно Української православної церкви. Нагадаю, наразі з Московського патріархату до Православної церкви України на Тернопільщині разом з громадою прийшов лише один священник. Про це розповів архієпископ Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестор. У Збереському замку відкрили виставку картин, присвячену наймолодшому герою Небесної Сотні Назарію Войтовичу. Організувала виставку мистецька резиденція, яка носить ім'я Назарія. Батько героя Юрій Войтович каже, син був художником. Сьогодні його день народження. Придумали мистецьку резиденцію для того, щоб збиралися молоді художники. Така у нас традиція започаткувала, що 2 числа ми робимо переважно якусь виставку або якісь майстер-класи робимо. Мистецьку резиденцію створили, щоб підтримувати молодих митців, каже Юрій Войтович. Цього року вона стала також притулком для людей, які втратили свої домівки під час війни. Один із тих художників, яких прийняли в резиденції, Сергій Ковальов з Києва. Він автор картин, представлених на виставці. 3 місяці тому рятувався від обстрілів і вивозив людей зі свого району. Розповідає, з собою зміг взяти тільки ці 16 полотен. Я вирішив забрати з собою всі, які висіли в мене в майстерні на стінах, лише частину все-таки більшого розміру залишив себе в майстерні, лишилося. Коли Сергій залишив дім, дізнався, що на його будинок впав уламок снаряду. Виставку картин, які зміг врятувати, назвали «Вцілілі міста». Це не закладений назву. Мені читається і війна, і особиста якась трагедія, кожного, моя може особиста, і кожного, і робіт це стосується, всього стосується. Картини розглядає Сергій Декалюк. Він також художник. Показує роботу, яка йому сподобалась найбільше. Вона називається «Темне світло». Підкупило своєю теплотою, світлом, простором. Навіть назва сподобалась. У мене настрій піднявся сьогодні, навіть коли я прийшов подивитися на роботу. Дуже світлі, приємно спостерігати. Виставка діятиме у замку до 30 червня. Це перша виставка з глядачами, яку відкривають у замку з початку повномасштабного вторгнення російських військ, розповіла начальниця відділу обслуговування туристів Ольга Станкевич. Соломія Строз, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Оперативники Тернопільщини затримали керівника благодійного фонду, який допомагав призовникам виїжджати за кордон. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, за таку послугу брав 500 євро з людини. Як розповів Сергій Крета, чоловік розробив схему, за допомогою якої в електронну систему «Шлях» вносив неправдиві дані про чоловіків. Після цього вони могли безперешкодно під час воєнного стану виїжджати в країни Євросоюзу. Зверталися до керівника благодійного фонду українці призовного віку, ті, хто підпадав під загальну мобілізацію. Правоохоронці затримали підозрюваного на пункті пропуску Шигині під час того, як чоловік допомагав перетнути кордон призовнику, розповів Сергій Крета. Йому оголосили підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Ця стаття Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі від 3 до 5 років. Зараз вирішують питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Тернопільські рятувальники розміновували Київщину більше місяця. Дмитро Хомич – один із 7 членів команди саперів, які знешкоджували боєприпаси. Розповідає, розміновувати після окупантів довелося дороги, поля та житлові будинки. Дуже багато боєприпасів було знайдено в житлових будинках. От ви відкриваєте тумбочку на кухні, і в стаканчику стоїть граната. Ця граната була ще накрита зверху ще одною чашкою, з якої ви п'єте чай. Ви, звісно, коли чашку берете, ви її не перевертаєте, ви просто на себе і тягнете. Граната в скляному стаканчику, вона падає вам між ноги, скляний стаканчик розбивається і граната детонує. Навіть що вони робили, до чого, скажу, додумалося, стаканчики під кави, звичайно, паперовий стаканчик, туди вставлялася граната. Не думаючи, ви собі йдете, то стаканчик чи ногою зачепили, чи просто дитина би підняла, ну і граната вискакує і робиться підрив. Розмінували й чимало об'єктів інфраструктури, каже Дмитро Хомич. Були заміновані і лепи, газові підстанції, дороги. Фугасні артилерійські снаряди 203-го калібру. До них була приєднана вибухівка і йшла електромережа. Скажімо, при підході би наших військ, там тероборони, ЗСУ, керованою дією, вони влаштовували підрив. Скажімо, а заряд досить потужний для того, щоб, скажімо, він не тільки то, що прошиває живу силу, але й здатний легкоброньовану техніку також нашкодити. Під час розміновування території знаходили боєприпаси, які використовувати заборонено, розповідає начальник групи піротехнічних робіт Сергій Гуцуляк. Території були іменно безпосередньо заміновані протитанковими, протипіхотними мінами. Протитанкова міна, ТМ-62, радянська міна, але, скажімо, вони досить ефективні, і більшість протитанкових мінних полів – це безпосередньо іменно такі міни. От. Протипіхотні міни – так само це ще радянські міни, які так само використовуються, хоча вони і заборонені міжнародними конвенціями, Україна їх не використовує. Вони тільки є на озброєнні в російській армії. Вони становлять досить велику небезпеку, особливо для фермерів, для сільськогосподарської техніки. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Без колонок і не більше 2 годин для одного виконавця. Для вуличних музикантів запрацювали нові правила. Це одна із локацій у центрі міста, де їм дозволили виступати. Тут на саксофоні грає Михайло Олійник. Чоловік розповідає, про нові правила поки не чув, але підсилювач звуку не використовує і грає тут не більше 2 годин. Я не часто граю, бо я працюю в культурі, але так зараз війна і культура не працює, наша установа. Тому форму треба підтримувати, в квартирі грати теж з сусідом мішаємо. Тому, а сьогодні свято, я так вирішив подарувати людям музику. Відповідно до рішення міської ради, кількість локацій для вуличних музикантів збільшилась з 6 до 18. Зокрема, грати та співати відтепер можна у всіх парках міста. Там підсилювачі звуку використовувати дозволили. Діє заборона на виконання творів російською мовою, розповіла начальниця управління культури Тернопільської міськради Світлана Козелко. За її словами, детальний список правил та локацій, на яких можна виступати, опублікували на сайті міської ради. Чули музикантів, ми спілкувалися з жителями, тому що ви розумієте, що у нас дуже часто відбуваються на локації біля пам'ятника Франку, якось там саме більше скарг. Ми врахували, тому ми перенесли до пам'ятника Данила Галицького локацію. Туди також прохідна частина, люди йдуть відпочивати в парк. У нас є прописаний документ, з ним можуть всі ознайомитися, люди можуть на сайті реєструватися, вони бачать, чи ця локація в даний момент вільна. Тобто це все врегульовано. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.